І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні Центральна виборча комісія має затвердити нові склади окружних виборчих комісій, які працюватимуть у другому турі виборів президента України 21 квітня. Про це йдеться на офіційному сайті Центральної виборчої комісії. Прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко підтвердив цю інформацію. Як формуватимуться склади окружних виборчих комісій, розповіла координаторка спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Відповідно до постанови ЦВК окружні виборчі комісії мають бути створені в кількості 14 осіб, по 7 кандидатур від кожного кандидата. Право подання кандидатур мають двоє кандидатів, які увійшли відповідно в другий тур. У випадку, якщо до Центральної виборчої комісії надійшло подань недостатньої кількості для формування окружної виборчої комісії у складі 14 осіб, то голова Центральної виборчої комісії доформатовує склад ОВК на основі пропозицій членів ЦВК. Також вже протягом двох днів має відбутись перше засідання окружних виборчих комісій, де члени мають прийняти присягу і також проводити подальшу організацію голосування вже 21 квітня. 15 квітня мають бути сформовані дільничні виборчі комісії, відповідно окружними виборчими комісіями. Для великих дільниць в кількості 16 осіб, для середніх в кількості 14 осіб і для маленьких в кількості 12 осіб. Відповідно до пропорційно це має бути рівна кількість від обох кандидатів. У випадку, якщо не знайде необхідна кількість кандидатур, то вже окружна виборча комісія доформатовує ці дільничні виборчі комісії на основі подань від членів ОВК. За словами Костянтина Хівренка, в Україні діє 200 округів, підготовлено 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб, підготовлено 1183 виборчих дільниці. У 5 виборчих округах це від 163 до 167 дільниці. Алею пам'яті уродженців з Барашчини, які загинули під час Революції Гідності та війни на сході України, відкрили у Збаражі. Участь у заході взяли близько 80 осіб. Це сім'ї загиблих, представники обласної та районної адміністрації, учні та жителі міста. Під час відкриття сім'ї загиблих висадили на алеї 8 дерев, як це було у сюжеті Анастасії Чечко. На території Збаразького замку розпочалося відкриття алеї. Священники відправили молебень за загиблими. Після сім'ї загиблих підходять до алеї, щоб висадити дерева. Біля кожного саджанця стоять курсанти Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою. Стоять дівчатка і хлопчики, кожен біля свого дерев'ятка, тримають фотографії загиблих наших героїв, і вони будуть допомагати їх садити сім'ям. Дітям потрібно це, вони нас, тим більше найменше 9 клас, потрібно дітям якось привласнювати любов до рідної держави, до рідної землі, патріотичному дусі їх направляти. Біля кожного дерева встановили таблицю з ім'ям загиблого. Дерево в пам'ять про Устима Голоднюка висаджує батько. Я не хочу, щоб в нас гинули люди, в честь яких садять алеї. Але я хочу, щоб ця алея теж була через сотні років. І сюди приходили діти, і вони знали, в чию честь вона посаджена. На сході України загинув житель Збаража Тарас Михальський. Сьогодні дружина його брата згадує, як це було. Його машина БМП було обстріляно, і так весь екіпаж загинув. Дуже довго ми шукали його, не могли повірити. І вже аж в лютому 2015 року були підтверджені аналізи ДНК. Висадка цих деревцят – це дуже така хороша ідея. Це є пам'ять за нашими героями. Біля саджанця в пам'ять про загиблого бійця Сергія Долгіх, його мати. Важливо, буде пам'ятка про мого сина. В Запоріжжі були, ми посадили теж дубки, алея дубків була, було майже всієї України, що загинули, були батьки, поспілкувалися, було для нас приємно, кожна мама висказалася, бо не кожній людині розказує.
Зініціювала створення алеї пам'яті вдова загиблого бійця Юрія Горайського Наталія. За її словами, висадили 8 дубів в пам'ять про 8 загиблих з Бращан. Ми обрали для висадження дуби такий сорт дуба, таку породу дуба, яка росте в Україні. Так як колись в козацькі часи козакам садили саме дуб. Саджанці нам були привезені з обласного розсадника чи лісництва. От вони надані безкоштовно. Після того, як родини загиблих висадили дерева, тут встановили відповідну таблицю з назвою алеї. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, новини. Алею висадили у пам'ять про військових із Баращини. 17-річний Назарій Войтович та 19-річний Устим Голоднюк загинули від куль снайпера 20 лютого 2014 року під час Революції Гідності. Ще 6 жителів з Баращини загинули у російсько-українській війні на сході України. Серед них 26-річний Андрій Чабан, 34-річний Тарас Михальський, 34-річний Сергій Долгих, 46-річний Василь Борисевич, 25-річний Володимир Магльона та 38-річний Юрій Горайський. І цієї доби у Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, 7 немовлят. 4 хлопчики і 3 дівчинки, повідомила медсестра Марія Іванець. І в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 8 дітей, 4 хлопчиків і 4 дівчаток, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Зустрінемось о 13:30.